хотілося дещо сказати про диполі. Один-три диполі. І, власне, один-три диполяр на три призла цикл приєднання. Реакція в загальному вигляді виглядає наступним чином. Тобто у нас є фактично якийсь набор з трьох атомів, які, як ви вже зазнали, побачили, вони є диполями. Не скрізь очевидно, що вони є 1-3 диполями, так? Але принципово ми завжди можемо малювати хоча б одну якусь резонансну форму для того, щоб власне показати, що саме вони будуть реагувати виключно всіми своїми положеннями 1-3. Тобто вони завжди реагують оце трьохатомна компонента. Насправді ці сполуки доволі легко запам'ятати. Тобто фактично нам треба стартувати з чого? В першому випадку з іміну, так? Якщо ми просто намалюємо якийсь імін, далі ведемо сюди фактично якусь алкільну групу і потім депротонуємо. Нітроген, оксиген. Аналогічно у нас працює що? Для випадку різних карбонільних похідних також принципово можемо алкілювати, вводити нітроген, оксиген. Так, і відповідно що? З нітрилів те саме. Виникає питання, чому тут одразу намальований зв'язочок подвійний. А тому що фактично, якщо намалювати просто нітрилоксиди, ті ж саме, це такий доволі популярний тип нітрилоксиди, то ми вимушені намалювати просто нітрил, а далі його фактично окиснити. Мінус, плюс. Зараз просто зазначені ті резонансні форми, які якраз виявлятимуть реакційну здатність. Але ж принципово це одне і те саме, як ви ж маєте розуміти. Всувається електронна пустина на цей атом, вільний орбіталь з'являється на цьому атомі карбону. Як вони реагують? Вони реагують. Давайте позначимо якось атоми як X, Y, Z. Ну і десь принципово між ними можливо там утворення якогось там подвійного зв'язочку. Таке таке буде. Вони реагуватимуть з алкенами і алкінами, наприклад. Якщо вони реагують з алкенами, то це дає нам що? П'ятиланкові гетероцикли різні. Насиченого ряду. Якщо вони реагували відповідно з алкінами, то вони дають гетероцикли частково ненасичені або повністю ненасичені. Зараз побачимо декілька прикладів, як це працює. На доволі простих об'єктах. YZ. До цього класу належать різні іліди, іміни, оксиди. Це у нас може бути, власне, азометин іліди, карбоніли іліди, нітрили іліди. Так? Відповідно. Азометинові похідні, де є зв'язочок НН, ОН і НН знову. От. Найбільш поширеними типами є наступні. Найбільш поширеними, які дуже часто зустрічаються, це азометин іліт. Ось цей. Поставлюся тут. Сидячки. Червоненький. О. Карбоніл іліт і діокарбоніл іліт відповідний. Доволі непоганий. Тобто, коли замість оксигену сульфур. Теж класна штука. Далі, я б сказав, нітрилоксид доволі класний ще. Цей не дуже, карбоніл імін обмежено. Ну от фактично азометин імін і нітрил імін, ви бачите, що вони принципово структурно дещо схожі один з одним. Mm-hmm. Так, вони відрізняються лише виключно там положенням різних замісничків, тому що нітрил імінів тут немає. Тобто тут буде так, якийсь NH, наприклад, а тут у нас буде замісничок натрій нітрил. Ну, в цілому теж непогано. А далі. Це мало поширена штука, а отут якраз перейдемо до наступного. Це різні діазоалкани доволі непогано себе проявляють. І азиди. Дуже-дуже-дуже. Можна прямо так от обліпити його. Вони всі роблять реакцію 1-3 диполярного циклопряду. І зараз ми покажемо декілька прикладів, як це відбувається. Ну і нітропохідні також, власне, ставимо тут плюс його. Давайте приб'ємо якийсь один тип. Дуже хочу залишити азометин і лід. Азометин і лід хочу залишити. І хочу ще залишити... А, це все поки зберемо.
Класичним реагентом для генерування азаметинового ігіду є наступна пустика. Де фактично фрагментом нашого безпосереднього ігіду є ось ця ланочка. Ось сам лавочка. При дії флуорид аніону направлено на кремній або в кислоті у вас утворюється з нього N-бензил і от азаметиновий ігід. А тепер давайте візьмемо який-небудь алкен. Який алкен візьмемо? Аметіл. Так само, воно все злітає. І ТМС літає, і ОМТУ літає. Як він працює? А це типа робиться генерація і зразу різається? Воно... Береться просто суміш якогось алкену і власний прекурсор для генерування азаметинового ігіду. Це ілідині, так? Ні, він дуже легко генерується з цього. Ну і візьмемо що? Візьмемо, наприклад, якийсь акрилат. Чому? Внаслідок цієї реакції у вас утвориться реакція 1-3 диполярного циклу приєднання 3 плюс 2. Там є деякі суперечки стосовно того, а як саме протікає дана реакція, синхронно чи не синхронно, тому що цикл приєднання прийнято вважати ті процеси, які є синхронними. Але в цілому така назва як 1-3 диполярне, 3 плюс 2 циклу приєднання, вона, так би мовити, задовольняє всіх, у кого є суперечки, тому що одні кажуть, що воно має назватися виключно 1-3 диполярний цикл приєднання, інші кажуть, що воно має назватися виключно 3 плюс 2 цикл приєднання. Тому фактично, якщо ви одразу використовуєте цю комбінацію, то ви задовольняєте всіх і одразу. Ну, принаймні, я до такого прибігаю, коли в відповідні статті. Ну і фактично дане перетворення у вас завершується утворенням чого, якого класу спілок? Піролюбинів. Це ж амінокислота. Саме так. Тут зв'язочки утворюються. Ну і що залишилося? Так, тісно з неї. Потім що можна зробити? Відповідно таку ізомерний, типу бета-бета-пролін. Після дебензолювання гідролізу можна зробити реально такий от. Бета-пролін. А далі. Візьмемо фактично тепер замість акрилату якийсь. Візьмемо ацетилен декарбоксилат. Але тут третя симетрична молекула. Саме тут? Саме тут у тебе ж симетрична молекула. А, тут так, а от що? Ну, насправді фішка в тому, що то питання не в радіусі оживлюється, то питання в діастеросі оживлюється. Насправді. Тому що у тебе ж вліплюється симетричний фрагмент. Бачиш, він ж однаковий. У тебе CH2, N-бензил CH2. Тут питання радіусу оживлюється не виникає. А питання діастероса витимості якраз таки виникає, тому що зараз візьму не ось такий акрилат, а як вона називається така спілка? Тоді одна буде на нас смотрити, друга – на нас. Абсолютно правильно. Фактично, отут якраз виникає питання діастероса витимності. І дійсно, якщо ви візьмете, наприклад, якийсь є ізомер, то ви перейдете до утворення якраз таки транс-заміщеного піролідину. Це дивитиметься на нас, буде відносна конфігурація. Ось така. Ну, щоб якось візуально можна зробити якийсь там, наприклад, корочний естер. Ну, саме з цієї причини синтетично доступні 3-4 моно, ди, три, тетра заміщених піролідинів, вона стала дуже-дуже значною. Якщо там буде потрійний зв'язок. Якщо буде потрійний зв'язок, наприклад, якщо візьмемо якийсь ацетилен декарбоксилат. Ми зможемо два рази провести пріоритет. О, правильно. Тобто, а, давайте візьмемо навіть якийсь такий несиметричний, візьмемо такий от фенілацетилен карбоксилат, так? Знову таки, з цим азаметиновим ігідом ми утворимо з вами... На першій стадії у вас утворюється, і принципово на ній можна зупинитися. Ну, це було б хорошо, щоб у одної був бензильний запуск, а у другої... Зараз. Принципово ми можемо зараз зупинитися на такому частково ненасиченому. Тобто, ну, дегідропіролі, так. Дегідропіролі. Але він також залишає свою акційну здатність, і він принципово може проривати ще раз. І це якраз приведе до чого?
5. Жарко, жарко. Конденсованного сыпа. Таких, наверное, наварили бы. Ну, як наслідок зараз, так би мовити. Очевидно, що також у нас за цим же підходом працює. Якщо це у нас був азимутиновий еліт, то тепер, власне, можемо намалювати і згенерувати якийсь ось фактичний такий от карбонів еліт. Або тіло карбонів еліт. І це завершиться утворенням якого класу скелетів? Оксалану. Тетрагідрофурану. Оксалану, тетрагідрофурану, так. Ти можеш скомбінувати їх. Ну, насправді, так. Ну, останнє, що бачив, це доволі непогано, що розширили власне на тіло карбонів еліту. Буквально ця стаття, можливо, вже опублікована. Ну, тобто, сульфур ось тут, для синтезу, власне, тетрагідрофурану. У нас це зробили. Ось така реакція, доволі класна. Доволі класна. Інший приклад, який я хотів би з вами поговорити, так, азиди поки залишу. Нітрилоксиди. Як нам можна зробити нітрилоксид? Для цього послуговують такий класичний варіант. Це використання різних хлороксинів або нітросполук. Хлороксини виглядають наступним чином. Утворюється хлоруванням оксидів. Береться оксин, хлорзоксинамід, все утворюється. Такі сполуки, наприклад, при дії основ, вони починають утворювати нітрилоксиди. Внесок резонансної форми ось цієї декаратних зв'язків більше, вона буде більшою. Так, ми пам'ятаємо це правило малювання структури Льюіса. Але принципова прореакційна здатність, як один три типу, накаже ось ця резонансна форма. Як ви думаєте, якщо ми візьмемо зараз якийсь знову такий акрилат, тут якраз вже бачиш, у тебе є несиметрична штучка, і тут вже буде питання регіоселективності. Візьмемо знову акрилат. Ну, давайте якось його. І візьмемо акрилатик якось. То тут якраз у нас буде питання регіоселективності. Дане перетворення буде протікати регіоселективно здебільшого. Здебільшого воно протікає регіоселективно. Це утворення відповідних ізомерів наступного плану. Це будуть похідні якого класу сполуку? Ізоксазоли. Компонента ОНЦ. Так. І зв'язочки, які утворилися. Раз, два. Ізоксазоліни утворюються. Якщо б брали фактично замість акрилату, наприклад, якийсь там ацетилен-карбоксилат, то перейшли до оксазолів. Ізоксазолів. Ну тільки що я забув, замісничок у положенні в цьому. Чому така рівна? Пояснювали. До речі, пояснювали, навіть досліджували. Досліджували навіть з розрахунками, може статті надіслати, подивишся. Ми там, зокрема, це досліджували тільки не на такому об'єкті, а на ось такому. Дуже, дуже класний ялкен був. Ось такий.
Він алкен, він на першій стадії давав власне ось такий ізоксазолін. Але далі дуже швидко елімінував бром. І скочувався назад в ізоксазол. Тобто це як такий синтетичний еквівалент відповідного. Це втор-3 ацетилену. Я просто одразу подумав, що О мінус типу по Міхаелю може так чути. Ну, саме з цієї причини я якраз те, що казав, що воно не зовсім є циклоприєднання. Дуже сильно сперечаюся стосовно механізму, що він все ж таки не синхронний, а постадійний. Саме тому його тільки в першому наближенні відносять до класу циклоприєднання. Ну, але це вже... Так. Ну і, власне, напевно, один з найбільш важливих типів, насправді, які є у цій історії, це азид. Азид-алкіновий клік. Реакція, яка відбувається дуже-дуже-дуже швидко. Реакція Х'юксена, якось так називається. Та я не впевнений стосовно там транслітерації, там Х'ю із Ген, вона якось так пишеться, здається, якщо не помиляюся. Чи Х'ю із... А здається, так, ну перевірте, будь ласка. Х'ю із Ген, напевно, СЖ переплутано. Напевно, ось так. Ну, чи так пишеться? SAG, не пам'ятаю. Ні, азид алкіновий клік. Що таке клік-реакція? Це буквально, ну, типу, реакція, яка відбувається по щелчку пальців. Типу, дуже-дуже швидко. Це стало фактично родоначальником напрямку клік-хімії. Так, це стало родоначальником клік-хімії. Це перетворення, які відбуваються дуже-дуже швидко, саме з цієї причини. Вони, так би мовити, виокремилися певний конкретний напрямок, який важливий не тільки в органічній хімії, а також, наприклад, там, в біоорганічній хімії. Так, де, зокрема, там якось треба дуже швидко модифікувати якісь там природні об'єкти, біомолекули, та їх похідні. От. Очевидно, що це азид-алкіновий клік, тобто в нас є азид, і в нас є що? Алкін, правда? Тут є варіанти, знову-таки, стосовно реверсивності. Які? Тобто у вас є, бачите, у вас є що? Групка R фактично від азиду, так? І групка R від алкіну. Мажорним продуктом, переважним продуктом, і здебільшого єдиним продуктом, буде той, де ці групи будуть стояти в різні сторони. Тут не дали, що по історичним причинам. Серйозно? Ось така класна реакція. Переважно призводить до утворення 4 заміщених 1, 2, 3, 3 азоти. Ну, тобто, як ви побачили, один тритиполярне циклоприєднання, воно слугує методом синтезу. Насичений, частково ненасичений, повністю ненасичений, п'ятиланкових гетероциклів з 1-3 гетероатомами, скільки завгодно. Доволі класний метод. І насправді він здебільшого підпорядковується, ну, буквально от тим таким невеличким простеньким закономірностям, просто для вашого загального розуміння, звідки воно взялося і, можливо, комусь знадобиться. Можливо, вже навіть хтось це зробив. Швидкість. Ну, тобто вона там протікає за хвилину. Буквально. Тобто повна конверсія, 100% конверсія, вона досягається за хвилину. Відбувається, до речі, ця конкретна ця реакція у присутності міді.